Я не хизуюся, я прийшов сюди і на сьогоднішній день я те саме скажу. Я впевнений, я зробив там вільно, тому що я розвів різні групи, які підтримували на той час і опозицію, і коаліцію, і не допустив пролиття. І, до речі, ще хочу, я згадав, бо ті всі люди обіжені, які були хворі люди, там люди були і літні, і молоді люди. Я зустрівся тоді з народним депутатом, зайшов в залу, завели групу підтримки цієї Фрезеніус, і десь через дві неділі кошти обласна рада проплатила. І люди були вдячні, прийшли ще й подякували. Це я кажу вам так, як воно є.